переговори президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана та російського лідера Володимира Путіна щодо відновлення зернової угоди виявилися безрезультатними. Про це стало відомо по завершенні їх зустрічі у понеділок, 4 вересня. За словами Ердогана, альтернативні варіанти зернової угоди поступаються початковим домовленостям у плані безпеки. Альтернативні пропозиції, винесені на порядок денний, не виправдали очікування в плані безпеки та інших аспектів, сказав він і додав, що угода відіграла величезну роль для найбідніших країн. Президент Туреччини запевнив, що його країна продовжує звертати увагу на занепокоєння Росії в питаннях виконання зернової угоди. «Ми приготуємо новий пакет у консультаціях з ООН, і я вважаю, що зможемо домогтися результату. Туреччина докладе всіх зусиль, і ми віримо, що в найкоротші терміни досягнемо результату в плані цієї угоди», – додав Ердоган. У свою чергу Путін заявив, що РФ організує постачання 1 мільйона тонн зерна до Туреччини для переробки з метою подальшого безоплатного постачання до найбідніших країн. «Розраховуємо в цьому сенсі і на допомогу держави Катар, яка з гуманітарних міркувань готова підтримати найбідніші країни», – сказав Путін і додав, що Росія не розглядає ці поставки як альтернативу зерновій угоді. На його думку, зобов'язання по угоді, які стосувалися Росії, так і не були виконані, і Москва готова повернутися до неї за умови їх виконання в повному обсязі. Нагадаємо, що раніше Москва називала можливу угоду з Туреччиною і Катаром саме альтернативою зерновій угоді.